Незалежний центр лабораторних досліджень «Еталон» – це сучасна лабораторія з великим спектром пропонованих послуг. Ми проводимо лабораторні дослідження різноманітних груп товарів та сировини за показниками якості та безпеки. Займаємось сертифікацією продукції, оформленням висновків санітарно-епідеміологічної експертизи, технічних умов, обслуговуємо експортерів та імпортерів різних груп товарів та сировини. Наш центр відомий в більше ніж 100 країнах світу. У 2018 році компанія була визнана кращою в Україні у своїй галузі, згідно КВЕД, технічні випробовування та дослідження. Будемо раді бачити вас своїми клієнтами.